Відеоігри – це давно вже не тільки про механіки і полігони, а цілі всесвіти та історії улюблених героїв та героїнь. Жіночі персонажі в них перестали бути простими гарнюнями. Вони сильні, харизматичні та надихають мільйони людей. Проте сьогодні я пропоную згадати 20 найкрасивіших героїнь, які вважаються одними з найгарячіших, найбажаніших і найхаризматичніших у світі ПК-ігор. Долучайтеся в коментарях до нашого топу, пишіть, хто ваші улюблениці. Так, це очевидно, але як ми могли не почати з Лари? Земний шарм британської аристократки і невтомна жага до пригод зробили Лару Крофт символом відеоігор ще в 90-х. У ранніх іграх вона – донька лорда, яка після авіакатастрофи в Гімалаях стає мисливицею за скарбами і подорожує світом. Пізніші частини переосмислюють її. У перезапуску 2013 року вона переживає кораблетрощу, починає як наївна дослідниця і перетворюється в загартовану виживальницю. Лара не просто модель із двома великими пістолетами. Вона поліглотка, майстерка стрільби з лука та виживання, а також одна з перших жіночих персонажів, яких успішно перенесли на великий екран. Завдяки Анджеліні Джолі Лара стала відомою широкому загалу та назавжди поселилася у фантазіях цілого покоління. Невід'ємні елементи образу, тісний топ, шорти і високий хвіст, тисячі разів повторюваний в косплеї. Чому вона настільки приваблює гравців? Мабуть, тому що її сила та відвага поєднані з жіночістю. Лара впевнена у собі, але не позбавлена вразливості, що розкриває її як живу людину. Попкультура бачила в ній секс-символ, але сьогодні героїня скоріше уособлення сміливої жінки. Наступна гра серії Tomb Raider очікується вже в 2026 році. А ще які ігри вийдуть наступного року, ми розповідали у нашому попередньому відео. Посилання в описі та на екрані. Тіфа – власниця бару Seven Heaven і членка екоопору Avalanche. Вона переконує друга дитинства Клауда приєднатись до команди, щоб його убезпечити, і до кінця історії бореться за порятунок планети. Її зовнішність – це поєднання м'язів і жіночості. Темне довге волосся, білий топ і коротка спідниця з підтяжками, які дозволяють вільно рухатись під час боїв і дуже гарно виглядають. Тіфа – майстриня бойових мистецтв, що надає їй впевненості, але за зовнішньою міцю ховається ніжність. Вона завжди дбає про команду та сумнівається у собі. Її називали пінап дівчиною кіберпокоління та навіть порівнювали з легендарною Ларою Крофт. У фанатів вона викликає симпатію своєю прямостю і вірністю, бо Тіфа завжди стоїть за тих, кого любить, і готова йти на жертви. Звичайно, ми не могли не включити в цей список Єнніфер з Венгерберго. Вона одна з найбільш загадкових і потужних відьом всесвіту Сапковського. Її дитинство було сповнене страждань. Вона народилася з горбом та деформацією обличчя і пережила жорстоке ставлення, доки не потрапила в академію Аретуза. Там її трансформували магією. В неї з'явилася сніжно-біла шкіра, чорне як воронове крило волосся, фіолетові очі та аромат буску з агресовим відтінком. Хоча зовнішність Єнніфер дуже важлива, сила її персонажа в розумі і амбіціях. Вона прагне контролювати своє життя і політику, але глибоко в душі мріє про родину. У іграх вона шукає прийомну доньку Цірі, вступає в дипломатичні ігри та готова жертвувати для захисту рідних. Її взаємини з Геральтом – це пристрасна сага, зв'язана магічним бажанням Джина. Вони сваряться, миряться і зрештою розуміють, що не можуть один без одного. Єнніфер чарує бездоганним стилем, завжди в чорному та білому, з пером у волоссі. Вона сильна, саркастична, але й ніжна. Не дивно, що багато гравців вважають її ідеалом. У 2002 році на екрані вийшов повний польський серіал за мотивами книжок, який зробив Єнніфер відомою не тільки геймерам. На жаль, в останній екранізації Відьмака від Netflix неабияк познущалася над нашою улюбленою героїнею. Там над всіми познущалися, якщо чесно. Але що поробиш, такі зараз часи. Сподіваємося, ми ще побачимо достойне втілення Єнніфер на великому екрані. Ада – таємнича шпигунка китайсько-американського походження, яку наймають для викрадення біозброї. У Resident Evil 2 вона виступає під вигаданим ім'ям, щоб украсти вірус G, а згодом допомагає Леону знищити мутанта та врятуватись з Ракун Сіті. У Resident Evil 4 вона знову перетинається з Леоном, влучає паразита Лас Плагас і зникає зі здобиччю. Ада – це антигероїня, її мотиви залишаються невідомими, вона маневрує між корпораціями та урядами. Вона вважається майстром маскування і боротьби, проте декого бентежить її фатальний образ у червоній сукні, який викликає дискусії щодо стереотипів Леді Дракона. Попри таємничість, у ній є щось привабливе: холодний професіоналізм, сміливість і здатність керувати ситуаціями. Відносини з Леоном додають глибини, хоча вони часто по різні боки барикад, між ними існує напруга та повага. Це робить Аду одночасно бажаною та небезпечною. Кортана – це штучний інтелект, створений із копією мозку вченої Кетрін Гелсі. Вона супроводжує майстра Чіфа у серії Halo, дає тактичні поради, зберігає інформацію та рятує людство від знищення активацією
кілець Хейло. Вона проектується як фіолетово-синій голографічний образ молодої жінки з саркастичним почуттям гумору. Кортана витримує 7-річний термін життя штучного інтелекту, що призводить до респроманції, прогресуючого божевілля, але й попри це жертвує собою, щоб врятувати Чіфа. В пізніших іграх вона перероджується як ворожий штучний інтелект, прагнучи нав'язати порядок всьому світу, що створює складний моральний конфлікт. Чому гравці захоплюються Кортаною? Вона поєднує інтелект, чуттєвість і людяність. Її стосунки з майстром Чіфом – це дружба, партнерство і навіть натяк на романтику. Разом вони демонструють, що навіть машина може стати найвідданішим союзником. Враховуючи стрімкий розвиток штучного інтелекту та робототехніки, може так буде і в нашому недалекому майбутньому. Джил – співробітниця підрозділу STARS, змішаної японсько-французької крові. Вона є експертом зі знешкодження вибухів, зброї та відмикання замків. У першій грі її представляли як легшого персонажа, більший інвентар та набір інструментів для гравців-початківців. Дизайнери вдягли на неї синій берет і практичний одяг, щоб підкреслити професіоналізм, що не завадило зробити її привабливою. І з часом її образ змінювали. У Resident Evil 5 вона вдягнена в бойовий костюм і знаходиться під ментальним контролем ворога. Попри різні дизайни, Джил завжди повертається хороброю і вірною, готовою жертвувати собою для порятунку інших. Її харизма базується на професійності і людяності. Вона не боїться зомбі, але переживає за друзів, демонструючи, що сила жінки не лише у зовнішності, а й у відданості. У мири 90-х Чун Лі, офіцерка Інтерполу та майстриня китайського кунг-фу, яка шукає помсти за смерть батька, убитого злочинцем М. Байсоном. Вона стала першою помітною героїною файтингу, і її мускулісті стегна, відвертий костюм та блискавічна швидкість стали впізнаваним символом. Дизайнери вирішили, що єдина жінка серед чоловіків повинна мати сильну статуру, тому надали їй потужні ноги та традиційну сукню кейпао з браслетами для захисту. Чун Лі не лише бойова машина, вона добра, справедлива та любляча. Вона тренує дітей і бореться за честь свого батька. Її відомі прийоми спінінг-кік та кайокен та її образ став частиною моди та поп-культури. Сила милосердя і зворушлива історія помсти роблять її одним із найулюбленіших персонажів серії. 2B – бойовий андроїд моделі Йорха, створений для війни проти машин, які захопили землю. Вона носить чорну сукню, пов'язку на очах і модну зачіску з попелястим волоссям. Дизайнери створили її так, щоб вона виглядала як модель і приваблювала косплеєрів, і звичайно піддавалася критиці за сексуалізований стиль. Під маскою беземоційного воїна 2B приховує трагедію. Її таємне завдання – знищувати свого напарника 9S щоразу, коли він відкриває страшну правду про Йорха, через що вона постійно переживає втрати. У кінцівках гри 2B заряджається вірусом, переносить свідомість у іншу оболонку і жертвує собою, щоб врятувати інших. Її привабливість у поєднанні елегантності і смертоносності. Вона виглядає як лялька, але її бойові рухи – це танець смерті. Дивлячись на неї, замислюєшся, що саме робить нас людьми і чи мають машини душу. Ця глибина робить 2B не просто красивою, а й харизматичною. Головна героїня Horizon з дитинства була вигнанкою, що виросла ворожою до технологій в культурі свого племені. Вона прагне дізнатись правду про свою матір, тому готується до випробовування, виграє його та отримує статус шукачки. Коли на церемонії на неї здійснюють напад, вона вирушає у світ, щоб зупинити культ машин, який поклоняється штучному інтелекту, що загрожують світу. Елой – це відмінна мисливиця з рудим волоссям у шкіряному костюмі дикунки і синім пристроєм фокус, який сканує навколишнє середовище. Дизайнери шукали образ сильного, приземленого персонажа та надихалися Сарою Коннор та Елен Ріплі. Вона використовує технології минулого, щоб боротися з роботизованими тваринами і завжди прагне правди. Елой приваблює своєю хоробрістю і допитливістю. Вона не боїться йти проти традицій, що робить її символом жіночої самостійності. Її краса природна, без гіперсексуалізації, і це підсилює її харизму. Байонетта – остання з відьом Умбра, яка ховається від ангелів та демонів. Її справжнє ім'я – Сереса. Вона народилася від союзу відьми та мудреця, що порушило древні закони. У першій грі вона прокидається після тривалої сплячки та шукає згадки про минуле, знищуючи орди ангелів і демонів. В Байонетта 2 вона стає мисливицею на демонів, щоб врятувати душу своєї подруги. Дизайн Байонети свідомо гіперболізований. Довгі ноги, окуляри, шкіряний костюм та довге волосся, що перетворюється на демонів під час бою. Попри явну сексуальність, багато критиків відзначають, що вона використовує її як зброю, а не як об'єкт, і це надає образу сили. Її харизма в упевненості та іронії. Вона кидає ангелам саркастичні репліки, майстерно володіє 4 пістолетами і танцює під час атак. Байонетта вчить приймати свою сексуальність як частину сили, залишаючись самостійною та невловимою. Тиха – це безсловесна снайперка з надлюдськими здібностями. Вона колишня найманка Хофф, яка після спалення отримала паразитів, що дають їй силу, швидкість і можливість дихати через шкіру. Через це вона носить мінімум одягу, інакше б задихнулася. Але саме це викликало дискусії. Режисер Хідео Кодзіма казав, що хотів унікального сексуального персонажа
персонажа, але пояснював її оголеність сюжетними причинами, як зручно. Гравець може впіймати Тиху і зробити її союзницею. Вона супроводжує Снейка, надає вогневу підтримку та демонструє дивну доброту попри своє жахливе минуле. Критики відзначили її теплоту і бойову майстерність, називаючи її найцікавішим персонажем гри. Тиха чарує своєю дуальністю. Вона смертоносна снайперка, але вміє розкривати душу через погляд і мову тіла. Її історія про контроль, втрату голоса та змогу обрати свою сторону робить її дуже людяною. Амелі Лакруа колись балерина і дружина агента Overwatch. Організація Talon викрадає її, піддає промиванню мозку, сповільнює серцебиття, що фарбує шкіру в синій відтінок, і вона стає беземоційним снайпером під позивним Відеомейкер. Її костюм – це фіолетовий облягаючий боді з павуковими мотивами, візор і татуювання на спині, що підкреслює тему павуків. Відеомейкер безжальна і точна, вона вбиває власного чоловіка, не відчуваючи жалю, і стає одним із головних кілерів Талона. Хоча її образ викликає дискусії через сексуалізований дизайн, багато хто відзначає, що це яскравий фемінний архетип, який чудово вписується у гру. Її харизма у холодній елегантності і трагічності. Вона втратила емоції, але в деяких моментах крізь маску видно залишки людини. Це робить її однозначно загадковою та привабливою. Елізабет – серце Bioshock Infinite. Вона живе в 1912 році у летючому місті Колумбія, де її тримають у вежі і готують до правління після смерті пророка Комстока. Завдяки здатності відкривати розриви між паралельними світами, вона бачить різні реальності. Її вежу охороняє механічна птаха Songbird, а здібності обмежує Сифон. Головний герой Букер Девід, якому обіцяли стерти борги, якщо він привезе дівчину, не знає, що Елізабет його давно викрадена донька Анна. Розвиток персонажів вибудовується навколо їхніх взаємин. Вона еволюціонує від наївної дівчини, зачарованої музикою і вивченими книжками, до впевненої жінки, що здатна вбити. Її дизайн створювали, щоб виділити її на полі бою завдяки двокольоровому силуету і реалістичним емоціям. А роль озвучила Кортні Дрейпер. Елізабет підкорює щирістю, добротою та силою. Вона допомагає Букеру відкривати замки, знаходить ресурси і будує з ним емоційний зв'язок. Її краса не тільки зовнішня, а й внутрішня. Вона символізує надію та свободу. Докторка Харлін Квінзель працювала в Архемі та мала лікувати Джокера. Замість цього вона закохується, допомагає йому втекти та бере псевдонім Харлі Квін та надягає костюм Радикіна. Після смерті Джокера вона очолює його банду, бо прагне помститись Бетмену та боротися за владу в кримінальному світі. Її образи змінюються від класичного червоно-чорного комбінезону і дзвіночків до медсестри, байкерки чи вдови, часто змінює спідницею та корсетом, що підкреслюють сексуальність. Попри легковажність, Харлі трагічна фігура. Вона переходить від наївної лікарки до жорсткої злочинниці, але в її душі залишається вразливість. Після смерті Джокера вона виявляє більше незалежності, стає більш хладнокровною та очолює його підлеглих. Її харизма в поєднанні шаленого гумору та непередбачуваності. Вона небезпечна, але люди часто співчувають її через спотворене кохання та втрату. Харлі демонструє, що навіть лиходійка може бути харизматичною і запам'ятовуватись. Дуже популярною за межами геймерської спільноти, Харлі Квін стала після втілення її образу в кіно Марго Робі у фільмі Suicide Squad за серію коміксів DC. Shadowheart, вона Шиневель Галлоулів, наполовину ельфійка Клерек Шар. Її зовнішність – чорне волосся зі складною косою, світло-зелені очі, шрам через ніс і відмітка богині Шар на руці. Завдяки ельфійській крові вона виглядає молодою, хоча їй понад 40 років. Вона носить темне тісне вбрання з символами Шар і срібну діадему. Як культистка Шар вона віддана, самостійна і прагматична, але приховує амнезію і сумніви. Вона може здатись холодною, жорстокою, проте має слабкість до квітів та тварин. Якщо гравець відводить її від Шар, вона розкриває м'якшу сторону. Її історія трагічна, вона народилась у сім'ї, що поклонялася Селуні. Її викрили послідовники Шар, стерли пам'ять через дзеркало втрати та зробили знаряддям своєї богині. Shadowheart приваблює внутрішньою боротьбою між тінню і світлом. Вона красива та загадкова, а її шлях до самовизначення, особливо якщо гравець допомагає їй, робить її одним із найцікавіших романтичних партнерів у грі. Висока та статна графиня Альсіна Дімітреску – одна з лордів, що керують селом у Resident Evil Village. Вона вампіроподібна аристократка з 3 доньками, що мешкає в замку Дімітреску. Її дизайн базувався на польській моделі та був натхненним образами Елізабет Баторі, японською легендою про Хачішак і легендарною мертішою з сімейки Адамс. Альсіна володіє регенеративними здібностями і росте до гігантського розміру через паразита Кадоу. Вона повертається до родових земель після Другої світової війни, заражається паразитом, який дає їй вічне життя, але посилює спадкову хворобу крові, тому вона має постійно вживати людську кров і плоть. Вона контролює виноробною і робить вино, створене з крові жертв, та бере участь у кривавих експериментах.
експериментах, створює доньок з мух, які поїдають людей. У грі Дімитреску переслідує Ітана Вінтерса замком, намагається випити його кров, але гине від древнього кинжала, перетворившись на драконоподібного монстра. Популярність персонажа вибухнула ще до виходу гри. Її висота майже 3 метри, стиль золотих 1930-х із широкополим капелюхом, елегантність і поєднання жорстокості та материнської турботи запам'яталися гравцям і стали об'єктом мемів, що вкотре доводять, навіть антагоністка може зачарувати, якщо має харизму та характер. Маленія – червона руда воїтелька з золотими протезами замість ніг та правої руки, до якої прикріплено меч. Вона є дочкою королеви Маріки та Радагона та народилася разом із братом Мікелею у якості імпіреїв, потенційних кандидатів на божественну владу, але вона була проклята небезпечною хворобою, що роз'їдає її тіло. Щоб сповільнити гниль, брат створив для неї голку з наплавленого золота. Також Маленія навчалася у сліпого мандрівника та стала непереможною командиркою. У громадянській війні і розколі вона очолювала лицарів і перемагала інших напівбогів, доки не зіткнулася з зведеним братом Раданом. Їхній бій закінчився нічиєю. Маленія втратила контроль і випустила багряну гниль, що знищила землю і занурила її в кому. У самій грі вона є складним та легендарним босом. Її зовнішність і сила вразили гравців, а поєднання трагедії та незалежності зробило її символом гри. Маленія змушує змислитись про ціну влади, навіть найсильніша може бути вразливою. Її героїзм і відвага, впертість у боротьбі з хворобою та естетика воїтельки Валькірії додають їй магнетизму. До речі, на нашому каналі є повний лор Elden Ring, де ми детально розбираємо історію Маленії та інших персонажів. Посилання в описі під відео та на екрані. Міранда – офіцерка пролюдської організації Цербер, друга за значимістю після Елюсів Мена. Вона була генетично сконструйована власним батьком, мультимільярдером Генрі Лоусон, який подвоїв свою X-хромосому, прагнучи заснувати свою династію, і створив ідеальну доньку. Не бажаючи бути маріонеткою, Міранда втекла, приєдналася до Цербера та відправила сестру у схованку, щоб захистити її від батька. У Mass Effect 2 вона керує проектом Лазер, що відродив командира Шепарда, і є його правою рукою на кораблі Нормандія. Вона генетично вдосконалена, має підвищений інтелект, біотичні здібності та швидке відновлення, але стерильна через мутацію. Для створення дизайну обличчя Міранди за основу взяли зовнішність акторки Івона Страховській. В неї чорне волосся, білий облігаючий костюм і акцент на сексуальності. Розробники використовували камери, щоб показати її ідеальні форми, що правильно викликало дискусії. Попри зовнішню холодність і самовпевненість, Міранда переживає за близьких і боїться втратити контроль над власним життям. Вона прагне довести свою цінність без батька і вибороти право бути собою. Краса, гострий розум і складні моральні вибори роблять її однією з найвідоміших героїнь наукової фантастики. Алікс – 19-річна донька доктора Елая Венса та одна з лідерів людського опору проти інопланетної імперії Комбайн. Вона вперше з'являється в Half-Life 2 як допоміжний персонаж, що супроводжує Гордона Фрімена, але згодом стає головною героїнею VR-гри Half-Life Alyx. Вона має афроазійське походження, носить коротку куртку, джинси і кулон. Її дизайн створював художник Дабі Хенг, а рухи відобразила акторка Джаміл Мулен. Алікс смілива, дотепна та співчутлива. Вона рятує Гордона, дарує йому Gravity Gun і допомагає пробивати через комбайнів, зомбі та пастки. У продовженнях вона лікує поранених, допомагає затримати вибух цитаделі, навіть переживає важку травму, коли на очах у неї вбивають батька. У Half-Life Alyx ця молода дівчина прокрадається через карантинну зону, аби врятувати батька, і випадково стикається з Джеменом, що змінює її долю. Алікс відома за інтелект, гумор та красу. GamesRadar назвав її Міс 2004 за особистість і дизайн, а Game Informer включив її до 30 найважливіших персонажів десятиліття. Її взаємодія з Гордоном показує, що вона не просто супутниця, а рівноправний партнер. Природна краса Алікс і теплі риси зробили її улюбленицею геймерів. Сара Луїза Керріган – одна з центральних фігур у всесвіті StarCraft. Спочатку вона 26-річний привид, урядовий психічний агент, що володіє шпигунськими та вбивчими навичками. Вона служить другим командиром в революційному русі Сини Корхалу, до того як її захоплюють дзерги і генетично перетворюють на гібрид під контролем Рою. Після знищення надрозуму вона стає королевою Лес, очолює дзергів і намагається завоювати галактику. Керріган постійно бореться зі зовнішнім контролем. Ще дитиною її завербували в програму «Привиди», де їй встановили імпланти та придушили емоції. Однак вона залишилася сміливою і моральною, протистояла використанню зергів проти людей. Після трансформації вона звільнилася від приладів і стала холоднокровнішою, маніпулятивною та кровожертвою, але згодом висловила втому від насильства. Її зовнішність до мутації описують як атлетичну жінку з зеленими очима і червоним волоссям, завжди у бронекостюмі та зі смертоносним ножем. Після зараження шкіра стає зеленою і покривається панцирем. Волосся перетворюється на хітинові щупальця, виростають крила, які вона використовує для розривання
знищування ворогів. Її шлях завершується вознесінням у форму Кселнага, а пізніше поверненням до людського вигляду, що символізує спокуту і віднайдення себе. Ці 20 героїнь різні за характером, походженням і виглядом, але всі вони яскраві особистості та важливі персонажі історії своїх ігор. Напишіть у коментарях, які персонажі запали у ваше серце та кого ще варто додати до нашого топу. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступну підбірку. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.